У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка нашого Пана Ісуса Христа, любов Бога Отця і єдність Духа Святого, нехай будуть з душі вами. Якось привітання на вечері Святої Миші. Сьогодні літургію Костьола вспоминаємо такого одного святого, який жив у Франції, народився в 1686 році, біля Льйона. Звати його Фердіян Мар'я. Це був пробач Ковача і Арс. Він разом поступав у семінарію, разом виконав, тому що провалював екзамен. Але щось таки дякуючи такої своєї пам'ятності і те, що супроводжував покликання у своєму серці для святарства, змог опинатися у свяченні, до ветеранами і Ларс, де вони досі служили так само випало більш-менш на часи французької революції. Ось і раз некоторий час Ларс для того, как его слушать. И там сегодня большое такая звучка, своего рода такая традиция становится, что молится за пробовство. У нас их было уже трохи, варто усіх згадати пам'ять і Тетяні ще, брата Анатолія, брата Олега, брата Адича, Андрея, Олега, кого ще? Андрюшу, не знаю, нет, Андрея, потому ось тому запрошую вас на молитву за всіх наших братів, які працювали, може, самобутні працювати ще після нас, нашої парафії, і обвіщати Божою Слово, Святого Передана за даністю, вярністю, тобто життя. Брат Максим, сьогодні лекції за були пробувати, що будуть, а брат Олег працювати за землю. Дякую так само. Я молюся сьогодні в інтенції просячи життя вічного, вділяємо святої пам'яті Олександра у 37-му святого Вітовську атмосфері, так само за Валерію Волю і Валерію, як добрий Бог прийняв і близького вічного владарства. Так ми годно молитися сьогодні, перепрошую Бога за нашу Бога. Сповідаємося. Богу всемогутньому, і вам, брати і сестри, що страшив для нині, думкою, словом, учинком і занепанням. Моя вина, моя велика вина. Тому прошу, найсвятейшу, завсёди Пану Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене до Пана Бога нашого. Яке існується над нами Бог всемогутній, як усюши нам грехи, не веде нас до життя вічного. Амінь. Всемогутний милосердный Боже, Ты даруешь святого Иоанна, Марку, Яна и Полуяну, жаданию служить стране избавления
Просим Тебя за Его заступництво, дай нам ласку, как мы по Его прикладу христианской любовью сдавали для Тебе нашим братом и сестрам, и разом с ними дошли вечной славы, прославь нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, еди с Тобою живи и благодарю Тебе для Духа Святого, Бог разруши веки вечные. Читание книги пророка Иеремии. Слово яке Пан скеровав до Иеремии. Так каже Пан, Бог Израиля, запиши у книзі усі слова, що я сказав тобі, бо так каже Пан. Безнадейное падение твое, невылечная рана твоя, нема кому рассудить твою справу, для завоевания раны твоей в шатре Якуба и пошкодую ягоное жилье. И на твоих руинах будет побудован город, и заставана крепость на отповедном месте. И узнесутся с их подяка и голос tych, кто веселится. И я помножу их, и их лик не будет поменьшаться. Я прославлю их, и не буду их принижать. И станут его сыны, як от початку, исход его будет рвать градом. Я покараю усіх пригнетальников его, проводырь Ягоны будет с его замока, и володар Ягоны выйдет с его осеродия. И я наближу его, и он подойдет до меня. Бог кто еще даст свое сердце, как подойти до меня, каже Пан. И вы будете моим народом, а я буду вашим Богом. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Сыны слугов твоих будут жить беспечно,
и с Духом Твоим. Дай мне Святого Евангелия. Хвала Тебе, Аминь. Коли на тому був накормлений, Єсус одразу загадав учням своїм сісти у човен і переплисти на другий бок перед ним, покорі напустить народ. Отпустивши народ, он поднялся на гору помолиться у самоте. Коли настав вечір, заставався там один. Тим часом човен уже вплыл шмат стадию отперед, и кидали его хвали, но ветер был супротивный. У четвертую ж варту ночи Єсус перейшов до їх і душі. А учні, бачивши, як він іде по морі, сполохалися і казали, «Гэта привид», і від страху закричали. Але Єсус одразу заговорив з ними і сказав, «Будьте отважными, это я, не бойтесь». Петр сказал ему в отказ, «Пане, коли это ты, загадай мне идти до тебе по воде». И он же сказал, «Иди». Увидевши, что Петр почал идти по воде, подошел до Єсуса. Але уваживши моцний ветер, сполохався і, почавши тонуть, закричав, «Пане, рятуй мене!» І Єсус одразу ж протягнув руку, схопив його і сказав йому, «Маловірний, чому засумнівався ти?» Коли увійшли вони у човен, ветер стих. Был у човне, поклонились ему и сказали, «Ты справді Сын Божий». Переправившись, они прибыли в землю Генезарет. Коли ж люди этой околицы познали Иисуса, они разнесли весту по всей этой околице и приносили до Его всех хворых, и просили Его, как хочется докрануться до краю вопратки Его. И у всех, кто докранался, были оздоровлены. Это Слово Бога. Хвала Тебе, Христе. Дорогі сестри і брати, сьогоднішнє Євангеліє ми почуємо про те, як Єсус прийшов до учнів по люстерку Галілейського моря, і це море не було спокійним, то менавіта мне одразу нараджається таке ось уявлення про те, що справді це працює. Справді це нечто незвичайне. Апостоли не могли собі уявити, що бачать Пана, бачать свого наставника, вони таким чином. Це може нам трошки казочно здесь вчитися. Але коли його познали, Петр каже, «Пане, дозволь мені простити тебе». І можна собі уявити те, що, може, коли Петр стояв ще у лодці, то боявся трохи. Але коли став на воду, то справді боль. І ось це Євангеліє не завжди асоціюється с покликами святарства. И коли поглядів на особу святого Яна Паривянея, який з'являється фігурою сьогоднішнього дня, такому присвяченому літургічному спомін, то ось те, що він справді здійснив у своєму житті, ту історію, яка зустріла його, то, можливо, це було абсолютно нельзя лучше його не заслужити. Тому що, як чули на початку, його пару разів виганяли з семінарії. І ніхто, в принципі, не сподівався на те, що сьогодні, що він стане святим. І це не було можливо без моці Божої. Ось Петр, коли став на воду, засумнівавши, почав тонути. Єсус був тим, хто його схопив. Єсус був тим, хто його схопив за руку, не веду, за волоси, може, коли привів. І витягнув.
Вось гэта таксама важлівы момант, які в жыцці Петра мае месца таксама у жыцці, думаю, што кожнага святара, калі ён перажывае сваё пакліканне. Таму што это не значыць, што святар можа выйсці да людзей, нешта сказаць, нешта пагаварыць, а яшчэ ў дадатку абвяшчаць Божае Слова, это не значыць, што ён не баіцца. Это не значыць, што ён не перажывае таго, што ён абвяшчае Слова самого Бога. І святы Ян Марыя Віanney, ён ведаў, што ён не здолен. Ведаў, што ён ведаў свае магчымасці. Але той, чым адрозніваўся, ён адрозніваўся вялікай пабожнасцю. Ён полностью доверял Богу и ждал того, как он праз его обвещал свое Евангелие, свое слово. И он был приладом к Богу. И на початку этой парафии, была вельми такой складанной парафией наша, старозавоевшая. Люди сапраўды былі, ну так, сколько историки рассказывают, там, и ходили, глядели про то, як выпить, да, в бар мясцовы, там, чарга стояла каждый вечер и так далее. И попередняя проба, что там ничего не смогли зрабіць, дать сразу лишь этой парафии, ёсць такие парафии складаныя. У нас в Беларусі так само. Не обов'язково, що там ще п'яниці. По іншим причинам так само. Але святий Ян не спужався. Не спужався, він просто ведав, що він не один. Ведав, що, конечно, то, що він говорить з некими, скажем, не так узнесно, не так пригоже, як може інші, як інші, не ведаю, ягоны на курсы и так далее. А ён быў сабой. Ён ішоў да людзей, размаўляў з імі, быў з імі. Менавіта яны, бачачы яго пабожнасць, бачачы, што ён для іх меў час, ён змяняў, паступова змяняў сэрца. І сапраўды, гэта цуд, гэта арс, парафіі, мясцовасці, Яна, для нас сегодня является таким великим прикладом, что Бог может изменять сердце человека. Бог может давать вам, глядячи на слабости, глядячи на слабости не только святорови, слабости так само кожного из нас. То есть ты безущуди хапає для того, как подтримать. Нехай особа святого Яна, Віannея, що не буде для нас таким натхненням, прикладом для того, как иметь два, не бояться. Не бояться разных моментов в нашем житті, не бояться того, что нас чекає, не бояться будучини, яка вона не була, яка б сапраўды приклад його був для нас таким добрим Божим натхненням того, как зміняти себе, а так само раз наслідування Христа, так само і інших. Про заступництво святого Яна, Віannея, пресвітера, узнесем до Бога наши просьбы. Молимся, Святый Костел, который неустанно обвещал верникам, что Евхаристия является центром христианского життя. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за все парафіяльные соборности, как згода Его учинили справной христианской семьей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тех, кто не має отваги приступить до сакраменту покаяния, как они поверили в то, что Бог их любит и готов пробачить им грехи. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся
за усіх пробощів, особливо під час мши, за пробощів нашої парафії, які були, які є, які будуть. Каб яны служили верникам так, як святий Ян Віаний. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших померлих, молимся особливим чином подчас Святої Евхаристії за померлого Олександра, за днем після смерті, а так само за померлих Ольгу і Валерія, как Бог пробачив їм грехи і відкрив їм своє благодатство. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас тут присутних, как мы доверяли Божьей милосердности и завсюду вертались от нашего Отца. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся так само за нашу родину, Беларусь, выборы, действующие уже воля наших историй, как сопроводил выбор нашего громадства, год, как мы сопроводили, значит, для святой Киев, тебе проще. Вислухай нас, Пане. Боже, выслушай наши молитвы и про заступничество святого Яна, Марии Вианея, одари нас духом соправданного покаяния и да поможи нам заставаться верными Твоей воле, раз Христа, Пана нашего. Аминь. Молитесь, братья и сестры, как молим вашу веру, помилуй Бога, Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме отряду з рук Твоих на прославление и хвалу меня Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Ласкавый Боже, прими дары, какие мы принесли на Твой алтарь, день святого Яна Марии Вианея. Разведуй святую отвергу, отпусти нам грехи и веди нас до небесной славы, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. Угору сердце. Подякуем Пану Богу нашему. За правды годного и справедливо, слушно и избавленно, как мы завсюди и всюди Тебе складали подяку. Пане святый, чем всемогутный, вечный Боже, праз Христа Пана нашего, мы с радостью отдаем пошану святому Яну Марии Вианею, якого Ты дал, як отдал пастыря для Твоего народа. Прикладом Его побожного життя Ты нас узмацняешь, Его словами нас получаешь, а и праз Его заступництва отуляешь
Тому просим Тебе, освяти эти дары росою Духа Твоего, как они сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб, и подяку Тебе складаючи ломал и раздавал своим учням кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело Мое, якое за вас будет выдано». Подобным чином по вечерю взял килих, знов Тобі подяку складаючи, подав своим учням кажучи: «Берите и пейте з его все, бо это есть килих крови Моей, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таямница веры. Успоминаючи смерть из мертвых по восстанию Твоего Сына, охвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и теле избавления. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как ущих нас, промающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одном. Памятай, Пане, про престол Твой рассеянный по всем свете. Удосконали его в любови разом с папом нашим Франтишком, бискупом нашим Тадеушем, бискупом Юрой, бискупом Александром и всем духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надійного воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з этого світу, і дозволив бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, як ми заслужили уділ у житті вічному, у єдності з Найсвятейшою Богородицею, Панною Марією, Юзефом і Абранієм, со святими апостолами і усіми святими, які справедливо подобалися Тобі, як з ними ми хвалили і прославили Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прес Христос, Христом и Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, развлечения и вечные. Отримали Духа Святого, як нас учинив Божими дітьми, тому осмілюємося казати. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху и закованы от человека неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владычество и мост и хвала на
Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Прощай грехи наши, яли на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсюду буде з нами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Бож баранах Божий, бо той, хто бере на себе, благословений і покликаний на вечеру яку. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Молимся. Усемогутный Боже, в день успомину святого Яна Марии Вянея, Ты узмоцнил нас на святой гостине, обнови умацуй наши духовные силы, как мы заковали непорушным дар веры и шли шляхом избавления праз Христа Пана нашего. Былых пробашев не бывает. Поэтому первое слово я хочу сказать одному из первых пробашев, первому противнику на жниве у наших братьев, Айсуаеву. Не хочу сказать, что многое сделано и робится в нашей парафии и вашей старании. Мы верим ясно Богу, что вы идете у житті нашей парафии, и я думаю, у житті кожного з наших парафіян. І нехай добрий Бог одорває ваші постійні ласками. І хочеться пожелати вам, щоб ваше служення було для вас криницею радості, криницею нових сил і великого світу в вашому житті і в вашому серці. Дорогі, дякую велике за, як завжди, Боже Слово, яке до нас, як посильно керується, так як пані Ірина казала, що нема пробища, який був, любий пробищ, який для вірників той парафії, в якій працював, чи працює, завжди чоловіком, який частку свого життя, своєї любові покидає ось на цьому місці. І мені хочеться сказати, що завжди, коли ми, як брати, на різних уровнях, йдемо до людей, отримуємо нашмат більше, хіба що мені так здається, чим даємо. І це справді якби, будує і умацовує. Я думаю, що так само святий Марія Вяней, которых мы уже взглядывали, который имел данное житие, я отдавал справді в руки Бога,
І ён змог стаць святым таксама дзякуючы сваёй працы. То есть она была складаная, то есть она была не простая, наша лепшая вера. Праца шмат, як Аня сказала, першую чаргу кожнаму над сабой. Менавіта ў гэтым заключаецца таямніца вось гэтага Божага плану, што мы можам іхнуцца да святасці разам. Ну, дзякую вам за гэта, за ваши добрыя сэрцы, усмешкі, за тое, што нас таксама, а мы вас, нейкім такой святасцю здымаем, і спадзяёмся, што супольнымі намаганнямі такім чынам атрымаецца нам заслужыць на неба. Дзякую яшчэ раз. Прыміце Божае благословенне. По всем пропащам, которые тут были, то я обещаю таксама передать брата Лекту з нами, але іншим. Я ведаю, што їх нам посилали вже, напевно, і так само. Але так само передам питання. Дякую. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у супокоя Христа. Дякую Пану Богу.